Ваші вітання, Шулакова Юлія, Родін Дмитро, номер 225. За номером 406 у фіналі танцюють для вас Сюзанна та Тимур. Зустрічайте. Сюзанна Пешкенадзе Тимур, номер 406. Давайте гучніше вітати фіналістів. Долоні мають працювати. За номером 408 танцюють для вас у цьому фіналі Ольга та Володимир. Артюшина Ольга, Одінцов Володимир, номер 408. Фіналісти за номером 442. Ольга та Данило. Шевецько-Домбровська Ольга і Добровольський Данило, номер 442. Вітайте за номером 461. Яна та Всеволод. Машталер Яна, Левицький Всеволод, номер 461. У складі фіналістів пара за номером 471. Юлія та Олександр. Story, my love.
Молчанова Юлія, Скорняков Олександр, номер 471. За номером 800 у фіналі танцюють Вікторія та Денис. Зустрічайте. Денис, номер 800 у фіналі. За номером 970.